Це війна. Так от головне питання було, чи наважиться? Чи можна якось зупинити? Він вже наважився. Він наважився, але це поки що не та війна, яку ми собі уявляли. Вони ще підтягнули ПВО, вони в минулому році завели ПВО в Крим і в Ростов-на-Дону і закривають тепер частину України. Дивіться, наважиться він чи не наважиться? Зупинити може потужний резерв, може збільшення українського війська. І вони мають бачити, що ми можемо оперативно виставити 200 тисяч штиків в будь-яку секунду, додаткових, окрім того, що у нас є зараз контрактна армія. І що прогулочка у них тут весела не вийде. Це буде навіть не Афганістан. У Афганістану не було ПЗРК, у Афганістані не було градів, танків. Ви розумієте, у нас є інший приклад Ізраїлю, там шестиденна війна, і озброєна країна, і розвиток успішний і так далі. От нам треба йти до цієї моделі. Вони мають зрозуміти, що у них не вийде воювати з нами от такими старими методами. Тобто вийде, вони можуть робити лиха. Так, вони вперше там по різних оцінках у нас там в перший тиждень там певна кількість там загиблих. Не хочу просто зараз озвучувати дані. Але у них буде не менше. Ми просто влаштуємо тут пекло на землі. Це буде навіть не Чечня. Чечня була не така озброєна, як Україна. Це буде не Грузія. Мирослав Гайк був в Прайм Скрипін, волонтер, військовий журналіст. Дякую.